дня, шановні глядачі, в ефірі телеканал «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», студія Марини Шкорупська, я рада вас вітати. Як завжди, у понеділок ми говоримо про наше здоров'я, зустрічаємося з лікарями, говоримо на всілякі теми, які турбують не тільки миколаївців, але й всіх українців. Сьогодні тема нашого ефіру – це гепатит, зокрема гепатит С, про нього говоримо, що це за хвороба, як її лікувати, хто більше захворює на цю хворобу. З нами сьогодні в студії лікар-інфекціоніст Наталя Куркіна. Доброго дня вам. Добрий день. Хочеться одразу зичити всім міцного здоров'я, тому що багато хто чує про гепатит, але ніколи не стикався, Богу дякувати, з цією хворобою. Вважаю це чимось страшним, невиліковним і вироком. Взагалі, що таке гепатит? От якщо поки що не конкретизуватися на окремих його видах, что это за хвороба? Ну, гепатит – это в основном, конечно, это вирусное заболевание печени, которое приводит к воспалению печени, в дальнейшем без лечения приводит к фиброзу и с последующим развитием в цирроз печени, либо карциноме, либо рак печени, который возникает в результате, если человек не лечит этот гепатит свой. Гепатита бывает 5 видов. Это гепатит А, который передается в основном фекально-оральным путем, то есть через грязные руки, через загрязненную воду. Остальные гепатиты в основном являются с механизмом передачи, это парентеральный путь передачи, то есть через кровь, либо при переливании донорской крови, которая не была должным образом обследована, хотя сейчас в основном это все обследуется. Кровь находится на карантине перед тем, как ее переливать донору непосредственно. Это в основном, конечно, подвержены риску возникновения вирусных гепатитов. Это потребители инъекционных наркотиков, которые используют нестерильные шприцы, либо которые пользуются одним шприцом. Ну, конечно, благодаря нашим благотворительным фондам, организациям, которые работают Почекайте, в этом. Давайте трішечки пізніше про те, що робиться в цьому напрямку, але зараз детальніше про хворобу донести до нашого глядача, щоб вони мали інформацію, і хто володіє інформацією, той володіє світом. Отже, а от раніше і зараз часто ми чуємо таке, як хвороба Боткіна. Це гепатит чи не гепатит? Желтуха. Это желтуха, можно так сказать, народным словом, это гепатит А, который передается фекально-оральным путем, то есть через грязные руки, через загрязненную пищу. Він безпечніший, ніж той, про який ми будемо говорити? Ну, конечно, безпечніший, безопасный, так как человек лечится, и он проходит без следа, и вырабатывается стойкий иммунитет. Чому така увага приділяється саме виду гепатит С? Гепатит С, так как этот гепатит очень имеет широкое распространение вообще во всем мире, не только на Украине, но по данным разных авторов, вот я не буду говорить за весь мир, но в Украине около 5% населения страдает гепатитом С. Большое внимание почему уделяется, так как, может быть, раньше зрители слышали, вы, может быть, слышали, этот гепатит называется «ласковый убийца». То есть с момента заражения и до появления клинических симптомов человек может ничего не ощущать, и обычно выявляется уже гепатит С уже на поздних стадиях, когда уже развивается цирроз. Який період проходить? Ну, у каждого по-разному. Все зависит от состояния иммунитета человека. То есть какой ведет образ жизни, злоупотребляет ли наркотиками, злоупотребляют. Рік, два, місяць. Ну, может даже и несколько лет быть человек. Непомітним. То есть он даже, да, незаметный. А клинічні аналізи, якщо ми здаємо, тоже могут быть полностью вполне нормальные анализы. То есть человек может ничего не чувствовать. Либо вот гепатит С еще маскируется под некоторыми заболеваниями. То есть человек может жаловаться. Вот непонятная слабость у него появилась, утомляемость, снижение работоспособности. Потом это может пройти незаметно. Могут быть боли в суставах, могут быть головные боли. То есть может быть повышение сахара в крови. И человек идет к терапевту, смотрит, что сахар в крови, ему ставят диагноз. Ну, как бы ложный сахарный диабет, начинает его раскручивать в плане сахарного диабета, хотя на самом деле под этой маской скрывается гепатит С. Когда уже начинают дальнейшее раскручивать больного, начинают уже назначать еще какие-то дополнительные анализы, тогда уже определяют уже антитела. Вообще антитела с момента заражения определяются через 3 месяца. Вы, как фахівець-лікар, як порадити, який термін бажано перевірятися на зараження гепатитом С, щоб не
Ну, якби цю хворобу унебезпечити Ну, себе хотя бы від раз в неї. полгода, раз в год, желательно всем, кто посещает маникюрные салоны, кто делает пирсинг, кто делает татуировки, то есть у кого какие-то были операции полостные, там, особенно если было переливание крови тоже, желательно, конечно, обследоваться всем, кто ведет, у кого есть незащищенные половые контакты, потому что есть тоже риск вероятности передачи гепатита С при половом контакте. Ви кажете, що це такий лагідний вбивця, що ніяких симптомів, ніяких болей відчувати людина не буде? Да, я ж говорю, може бути там до появлення там цироза уже чоловік може ні на що не жалуватися. 30% больних заражених гепатитом С можуть самоізлечуватися, є таке от поняття, то есть остальные, конечно, больные могут ничего не ощущать, никаких симптомов может быть не быть первых. Вот чем он и опасен. Чи можна якось упередити себе, чи існують якісь напрямки, там, наприклад, щеплення від гепатиту? Ну, к сожалению, сейчас вакцины от гепатита С нет, от гепатита Б, да, есть, а от гепатита С, вот, поэтому и її вот такая взагалі вот немає, проблема, да, нет. Не існує нет. В світі. І що нам треба робити, крім того, щоб дотримуватися правильного образу життя, там, наприклад, перевірятися раз у півроку, ну, максимум в рік, і слідкувати за своїм здоров'ям, прислухатися до себе. Да. Що ще нам потрібно робити? Стан імунітету якось впливає на те, захворіємо ми чи ні цією хворобою? Ну, не обязательно, я ж говорю, так як этот вірус передається через кров, поэтому особо иммунитет здесь роли не играет, только разве что у ВИЧ-инфицированных больных, ВИЧ-позитивных, которые подвержены и в основном гепатит С передается вместе с ВИЧ-инфекцией. Зараз на сьогодні ви можете сказати, що можете стверджувати, що більшість хворих на гепатит С це саме ті люди, які ведуть асоціальний образ життя, чи все ж таки всі підряд можуть? Ну, все без исключения подвержены, я говорю, те, которые вот посещают маникюрные салоны, пирсинги, татуировки делают, незащищенные половые контакты имеют, то есть здесь нет такого критерия, что кто-то больше, кто-то меньше. Наркозависимые, да, больше подвержены, к сожалению. Ця хвороба, вона не вилікована? На сегодняшний день вона вилікована, она излечима. Излечимо. Существуют уже препараты прямого действия, которые есть уже и за границей. И вот, ну как я могу сказать, просто по нашему бывшему спеццентру, вот 12 апреля 2017 года был подписан меморандум между Министерством здравоохранения и организации «Врачи без границ», «Лекари без кордонов», которые будут с нами сотрудничать, ну, непосредственно с нашим спеццентром. Они предоставляют оборудование, расходные материалы для обследования таких больных, наших ВИЧ-позитивных. Мы отобрали около 1000 пациентов, которые обследованы на антитела, у которых выявлены антитела к гепатиту С. И они предоставляют нам плюс лекарства бесплатные, предоставляют. И обследование, аппаратуру предоставляю. То есть, как бы в этом плане нам повезло. Нашей Николаевской области и нашим пациентам. Сколько людей вы сможете? Только 1000 человек? Ну, пока пилотный проект у нас идет 1000 пациентов, которые обследованы, которые там изъявили желание, потому что мы тоже не имеем права без их личного согласия, без раскрытия их личных данных давать им. Под цей меморандум, под лікування, під цю програму лікування від підписаного меморандуму можуть брати участь, підпасти тільки ВІЧ-інфіковані пацієнти чи взагалі всі хворі? Ну, підписано, да, поки що вони працюють з ВІЧ-інфіцированими. Я не знаю, як насчет обласної лікарні, може бути там щось поміняється. Но пока что они будут работать с нами, будут работать с уязвимыми группами. Сюда же они включают и медработников, это тоже большая роль и большое спасибо им. Плюс наркозависимые, ну и ВИЧ-инфицированные, имеющие коінфекцію, ВИЧ и гепатит С. Чому медичні працівники у групі ризику? Ну, потому что они непосредственно работают с материалом, это с кровью, который, из-за которого передается гепатит С. Поэтому вот они решили, да, медработников тоже, так как лечение очень дорогостоящее, поэтому... Скільки обходиться лікування людині, якщо вона не підпадає ні під які програми?
Очень дорого. Во-первых, обследование очень дорогое, потому что мы можем выявить только антитела, а дальше, чтобы раскрутить пациента, полностью весь спектр анализов, специальное УЗИ сделать, чтобы посмотреть, на какой стадии находится гепатит, то это в районе где-то 3-4 тысячи гривен. Это только первичное обследование, то есть не каждый больной себе это может позволить. И то, ну, я немножечко отступлю от этой темы. Но даже вот мы обследовали больных вот наших. То есть не каждый пациент, да, он может провести, мог провести обследование, но он не мог дальше позволить себе это лечение, потому что оно очень дорогостоящее, где-то обходилось, ну, в районе $1000. Трьохмісячний курс лечения стоит. То есть не каждый может себе в наше время позволить это. Трьохмісячний курс и гарантия вылікованности при цьому. Это таблетированные препараты, которые вызывают очень мало побочных явлений, не так, как раньше, когда мы лечили интерферонами, и когда полгода человек находился на интерферонотерапии, и были ужасные побочные явления, как депрессия, апатия, вот перепады настроения. Люди очень тяжело переносили это лечение, и не все выздоравливали, к сожалению. Лікування сейчас... проходить стаціонарному відділенні? Нет, больные будут приходить к нам, мы будем давать точно так же, как антиретровирусная терапия, выдаются им таблеточки, они уходят домой, пьют их и просто будут приходить к нам дальше, чтобы мы следили за динамикой в процессе лечения. Тут при цьому повинна бути мотивація також і від хворого, тому що, я перепрошую, якщо людина починає приймати цю терапію і потім обриває, то я так розумію, що вилікуватися при цьому він не буде, і в нього виробляться стійкі якісь засоби вже в його гепатиту до тих препаратів, які ви йому запропонуєте. Вже повинно бути. Поэтому, конечно, ми відбираємо тих больних, які согласні дійсно, не так, що там сьогодні випив, завтра не випив, поэтому... Це мешканці тільки обласного центру чи області? Ні, і області теж. А як вони області тоді будуть приймати терапію? Ну, вони будуть приїжджати. Кожного дня? Ні, не кожен день, не кожен день, раз в неділю, раз в дві неділі. Тобто це вже буде вже обговорюватися вже дополнительно, як з такими больними будемо себе вести. 1000 – це вже межа, чи потім ще будуть прийматися людини? Ну, поки що вони дали нам... Пока что 1000 больных. Ну, то есть попросили, чтобы мы предоставили им 1000 пациентов. Дальше будем разговаривать уже. А если раньше людина не мала этих грошей, коштів, то що, яким чином ви поступали, люди поступали? Ну, лечили просто симптоматически. Если были какие-то показания, какие-то гепатопротекторы, то есть все только симптоматически. То есть на поддержание общего состояния, к сожалению, больше других у нас средств не было. Але не вилікувався. Государственная программа, да, была, это при областной больнице, больные могли там обратиться, и, ну, тоже это все было очень ограничено, поэтому хотелось бы, конечно, вот в прошлом году организация благотворительная «Альянс» тоже выделила нам 9 схем лечения, и 9 больных мы пролечили, успешно довольно пролечили. В областной больнице была государственная программа, там я, конечно, данные вам не скажу, какая была. Скажіть, будь ласка, ВІЧ-інфіковані, їм складніше вилікуватись, ніж не ВІЧ-інфікованим? Чим складніше, тим, що от цироз печені просто ускладнює течення ВІЧ-інфекції, не так страшна ВІЧ-інфекція, як гепатиція, як сочетание ВИЧ и гепатита С, потому что очень быстро вот это сочетание приводит к развитию цирроза печени, гепатоцеллюлярной карциномы в молодом возрасте, и люди очень быстро погибают в молодом возрасте. Конечно, это все осложняет течение. И плюс антиретровирусная терапия тоже, она ухудшается, прием ухудшается, и показатели крови ухудшаются, конечно, так как антиретровирусная терапия тоже сама по себе не витамины, поэтому... Чи ведеться якась профілактична робота зараз саме серед наркозалежних? Адже це та хвороба, яку легше попередити дійсно, ніж лікувати. Звісно, ведеться профілактична робота серед таких пацієнтів. У нас є кілька благотворительних організацій, які працюють на базі спеццентру, працюють разом з нами. И они предоставляют и бесплатно презервативы, и бесплатно шприцы, то есть у них есть пункт обмена шприцев. То есть, а есть какая-то позитивная динамика от этой работы? Ну, конечно, есть.
Можна порівняти якось якісь дані? Більше, менше зараз? Чи більше виявляється, чи менше виявляється? Чи Сейчас більше больше выявляется, больше эти соцработники, у них есть быстротесты, которыми они приходят на пункты выдачи шприцов, и они могут там желающих, конечно, обследовать, поэтому выявляемость очень быстрая и намного больше выявляется, чем если бы этот больной пациент пошел. Естественно, что никто из таких больных не будет ходить к терапевту, к инфекционисту специально, чтобы узнать... Отримывать талончики, стоять в чергах, никто с этим будет. А здесь приходит соцработник, предлагает им сразу, кровь из пальчика берется, на месте делается. Вы знаете, я Богу дякую, ветеринарка залежна, але все ж таки тоже не хочу часто густо ходить для того, щоб потрапити до інфекціоніста, здати якісь аналізи, треба стати до сімейного лікаря. На жаль, це зараз дуже така складна система, тому що черги, є люди, які дійсно там потрібно. І от мене зацікавила, наприклад, інформація про швидкотести. Що це за швидкотести і чи може пересічний громадянин десь їх придбати чи отримати для того, щоб пройти тестування і вже далі жити спокійно, знаючи, що в нього немає гепатиту. Ну, якщо є можливість, то, звісно, краще прийти в амбулаторію, або к сімейному врачу, всі вони обезпечені цими швидкотестами, або можна в аптеці купити теж, там тобто є сертифіковано, можна... не обов'язково. Тобто можна прийти до свого сімейного лікаря і сказати, я нічим не хворію, але я хочу перевірити, чи не хворий я на гепатит С. Да. І ми отримуємо тоді дії результат, результат. Либо положительний, либо отрицательний. Быстро делается, если все равно, что как тест на беременность, извините. То есть все делается в секунды. Так само можна придбати ці тести в аптечній мережі, да. Так? І це 100% результат, чи все ж таки? Ну, 99%, таки? Да. А якщо ми вже отримали, ну так, сталося, наприклад, позитивний результат від цього тесту самостійно. Що ми робимо далі для того, щоб не зашкодити не собі, не оточуючим? Ну, желательно, конечно, дальше дообследоваться. Вы должны будете обратиться уже непосредственно к инфекционисту или к семейному врачу. И дальше вас должны уже направить на обследование, то есть на выявление РНК гепатита С, то есть на количественное и качественное определение вируса в крови, если он действительно... Тобто тест це ще не... Не показатель. Он просто выявляет у вас антитела, что у вас, вы когда-то встречались с этим вирусом гепатита С. А дальше, на какой стадии это все находится, дальше надо будет, конечно, обследоваться уже более глубоко и детально. Скільки людей за власною ініціативою звертаються взагалі для того, щоб пройти такі обстеження? Ну, я тільки можу по спеццентру сказати. Тобто, кожен первичний больной, який приходить к нам з ВІЧ-інфекцією, ми всіх обслідуємо на гепатити. На Б, на С. Поэтому вот у нас на сегодняшний день это, так бы мовити, хвороби супутники, да, так? Да, да, супутники. Я говорю, я не могу сказать там за остальные больницы. Только вот да, спеццентр могу сказать. У нас стоит на учете около 2000 человек сейчас с антителами гепатиту С. Це хворі? Да, да. Вже обстежені, хворі? Они не полностью обследованы, это только, вот, я как говорю, выявлены антитела гепатиту. А дальше их надо обследовать. Естественно, что не каждый человек может позволить себе такое дорогостоящее обследование. И примусового лікування и обстеження не існує? Нет, нет. Ну, государство пока не выделяет нам такое финансирование. Хотелось бы, конечно. А як ви простежуєте? От, наприклад, людина виявила ви в неї антитіла, а далі не обстежуватись, не лікуватися, вона не бажає. Ви якось відстежуєте її подальшу долю, якось ще до неї звертаєтесь для того, ну, щоб все ж таки? Ну, звісно. Во-первых, в нашому центрі вони приходять к нам раз в 3 місяці за антиретровірусною терапією, тому всі приходять з общеклиническими аналізами. Якщо є якісь жалоби, ми направляємо на УЗІ брюшної полості, щоб посмотреть, яке состояние печені. Звісно, що там на підтримуючу терапію. Либо ми в стаціонар їх ложимо, либо вони самі лечаться, назначаємо терапію, якщо дозволяє і фінансування. Чи безпечні вони для оточуючих? Хворі на гепатит С. Ну, говорю, мінімальний риск є при половому контакті, звісно. Так, ви можете з ними здороватися, общатися, нічого страшного в цьому нет. Звісно, там донорською донором ви вже не маєте права бути, тому так. Скільки відсотків виліковування при такому адекватному лікуванні, про те, яке ви говорите? Ну, практично 100%. Без рецидивів? Да.
Но вот те препараты, вот, которые вот нам сейчас будут предоставлять, и те, которыми лечат за границей, то да, около 100% излечивания. Що хотілося б ще додати до тих програм, які у вас існують, для того, щоб робота над цією темою, над цією проблемою в області була якось досконаліша? От ви, як людина, яка безпосередньо працює з хворими на гепатит С, яка безпосередньо веде щоденну роботу над їх лікуванням, обстеженням, чого не вистачає в роботі, щоб вона була ефективнішою? Ну, то я еще раз повторюсь, конечно, хочется, чтобы наше государство, наши местные органы власти больше уделяли этой проблеме внимания, так как гепатит С распространяется с каждым днем все больше и больше, и так как дорогостоящее очень и обследование, и лечение, не говоря уже про лечение, поэтому хочется, чтобы тоже выделялись какие-то финансы на бесплатное лечение таких больных, потому что никто не может себе такое позволить, чтобы удешевились немножечко лекарства. Існували якісь державні програми, так? Так, державні програми були. Фактично, з тих 2 тисяч, що у вас зараз на обліку, 1000 ви пролікуєте, берете на лікування, а 1000 ще залишається, так би мовити, в невідомому стані, що буде, як буде, незрозуміло. Так, вони підуть, може бути, на вторую волну, це поки перша волна, далі. А скільки передбачено таких хвиль лікування? Ну, врачи без границ, вони на 3 роки к нам заїхали, поэтому будем надеяться, что пролечим всех. Ну, також будемо на це сподіватися, що це полегшить вашу роботу, і думаю, що ті люди, які не мали надії, вони все ж таки можуть на щось сподіватися, тому що дійсно фінансування деяких наших фінансова вартість деякого лікування, вона дійсно дуже велика і не під силу пересічному громадянину. Да. Ще раз хотілося б наголосити на тому, куди потрібно звертатися, наприклад, не наркозалежним, не ВІЧ-інфікованим, хоча наркозалежним, ВІЧ-інфікованим, зрозуміло, до вас звертатися, якщо якісь у них виникають питання із здоров'ям, і взагалі з станом здоров'я, а саме не ВІЧ-інфікованим і будь-яким громадянам, якщо вони щось в собі відчули не так, щось йде не так зі здоров'ям і підозри на гепатит. Любой гражданин, любой пациент может обратиться, любой человек, который что-то подозревает, может обратиться к своему семейному врачу, там в любой центр первичной медико-санитарной помощи, то есть по его месту жительства он обращается и спокойно себе обследуется. Точно так же, как и на ВИЧ, либо к инфекционисту поликлиники. И при этом потрібно пам'ятати, що лікарі називають гепатит С саме лагідним вбивцею, так? А ще навіть наші прабабусі казали, що печінка не болить, так? Печінка, коли вона хворіє, вона не болить, її не відчуваєш. І тому до останнього моменту нагадуємо, що ви можете не відчувати цю інфекційну хворобу, а вже її мати. Для цього існують ще раз у нас смужкотести, так? Які допоможуть дуже швидко продіагностувати, чи є хвороба, чи нема хвороби. Ну і ще раз повторіть такий загальний стан організму, якщо раптом ми заразилися гепатитом С. Общими симптомами могут быть слабость немотивированная, то есть человек живет, спокойно работает, непонятная слабость у него появилась, быстрая утомляемость, может быть желтушность склер, желтушность с кожи, темная моча вдруг появилась ни с того ни с сего, то есть это все может быть первыми проявлениями гепатита. Но не только гепатита С, а гепатитов в общем. Боли в суставах, похудение. Ну, вот такие вот общие клинические симптомы. Отже, якщо на которые обычно, ну, ми не звертаємо уваги. Не обращають ніхто внимания, списывают на перемену погоди. Отже, якщо ви це все відчуваєте,
Ми сподіваємося, що ви не захворіли на гепатит, але це може бути першими симптомами і ознаками в тому, що у вашому організмі оселився лагідний вбивця – гепатит С. Дякую вам за інформацію. Сподіваюся, що все намічено у вас здійсниться. Спасибо. З нами була сьогодні Наталя Куркіна, лікар-інфекціоніст, яка розповідала про лагідного вбивцю. А я зичу вам здоров'я, будьте здорові, не хворійте. До побачення. До свидання.